Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20-й. Надя Васіна Шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх, з вами я, Надя Васіна Шоу. Як завжди, ми говоримо про наших... Раніше ми говорили про наших спортсменів-чемпіонів, а зараз ми говоримо про наших чемпіонів на фронті, завдяки яким ми сьогодні сидимо в студії, ми працюємо і у нас все гарно. А навпроти мене Павло Долинський з позивним «УДАВ», заступник директора Київського міського центру допомоги учасникам АТО, ну і людина, яка з 2014 року воює за нашу вільну Україну. Привіт тобі. Вітаю. Слухай, я хочу сьогодні поговорити, ти вже людина з величезним досвідом, я хочу, щоб ти дав поради нашим можливим майбутнім мобілізованим, чи ті, які тільки почали працювати на фронті, як треба тримати себе, знаєш, в емоційному, фізичному, гарному стані, як вижити і бути здоровим емоційно і фізично знов-таки на фронті. Ну і взагалі, як я вже представила, ти заступник директора Київського міського центру допомоги учасникам АТО. АТО це було з 14-го року по 17-й, мені здається, щось таке. Трішки більше. Ну, в принципі, да, воно вже закінчилось. Так, да. Потім воно в ООС перейшло, а зараз вже воно перейшло у війну. Такі назви військових... Юридичні назви, в принципі. Війна була з самого початку. А це просто юридичні назви. Військовий, ну, якби ніколи з цим не погоджувалися, це для нас була війна. І перемир'я ніколи не було. От, це дуже цікава історія. Я, ну, ти зараз більше розкажеш. Перемир'я, в принципі, так, нікого не було. Це були такі обстріли рашистами наших позицій. Наші мовчали, але іноді, наскільки я розумію, не мовчали, бо сидіти під обстрілами, це ніяких сил, ні фізичних, ні емоційних не вистачить. Коротше, розкажи мені, будь ласка, портрет, якщо можна так зробити, військового 2023. Я розумію, що так окреслити під один портрет неможливо, але все рівно, якось так можна намалювати. В тебе є ж досвід, ти дивишся на мобілізованих зовсім інакше, ніж самі мобілізовані чи ми. Якщо ми вважаємо, що портрет – це якась фізична оболонка, то це не так. В першу чергу це моральна складова, моральний стержень людини. Бо інколи хлопці 1,60 м, 1,70 м розкриваються так, і не розкривається хлопчина, який там 2 з лишнім метри здоровенний і качається з самого там дитинства, розкривається так, як ти б ніколи б не подивився. Якщо там взяти портрет людей, які працюють в розвідці, це маленькі, щупленькі хлопці, які підстроюються, які не дуже кидаються в очі. Тобто все по-різному. Єдине, що я можу сказати, що війна дуже змінює і дуже розкриває людину з різних сторін. Ти сказав про розвідників, ти якраз розвідник. І я пригадала просто неймовірно круту людину – Тенгрі. Знайомий, да, з ним? І Тенгрі є наш захисник, він був розвідник, розвідник-снайпер. Він загинув восени, і при тому дуже так, ну, як мені здається, по-дурному, він був без шолому, він ніколи не носив шоломи майже, і осколок йому в голову потрапив, і він загинув. Ну, от я чому його саме приклад привела, ну, тому що це, в принципі, як легенда фронту, одна з по-друге. Він був такий сильний, він такий, як атлет був, високий. Я коли його бачила, знаєш, я йшла коридорами притулку, ну, в Авдіївці, да, є будинок, садочок, притулок, так його називали. І він в коридорах темних з'являвся, і, знаєш, я така маленька, так дивлюся на нього зверху вниз і думаю, боже, це... Я ще раніше привозила київські тортики з привітання від киян на фронт, зранку купляла і, знаєш, на фронт привозила, я йому давала, і він так тихенько кивав мені, казав дякую і тихенько кудись зникав. Ну, він був дуже сильний такий, знаєш, могутній. Дуже багато сильних людей є не через те, що вони самі по собі такі, а через те, що в них є бекграунд. Тобто люди, які в містах, там, де вони проживають, підтримують їх. Через це дуже часто людина проявляє себе як сильна. Ну, да.
Згодно. Слухай, а скажи, ось 14-й рік, а потім 22-й, такі дві великі жахливі дати, жахливих роки. В 14-му році ми взагалі не були готові до війни, ми навіть не знали, що таке слово існує в реальності, в дії може бути. Бо в 22-му ми вже, в принципі, якось, наше військо було підготовлене, гарний досвід у нас вже був, неймовірно гарний досвід. Ось пригадай тоді початок війни і цей початок війни. Різниця для тебе, для війська? Цікаве питання. Просто у нас там виявилось як? Після Майдану, після одної ситуації, ми відразу перепригнули в іншу ситуацію. Країна була взагалі не готова. Вона розворовувалась не роками, певне, що десятиліттями до цього йшло. Бо, як ми бачимо історично, там ці прапори ДНР з'являлися далеко до 14-го року. Тобто, в принципі, ця печатна продукція вже була заготовлена, і це був великий план. Що стосовно 22-го року, просто що ми саме до такої ситуації не були готові. Інформації було дуже багато, тим паче наші партнери з інших країн нас попереджали про це. Але ніхто не думав, що саме Київ, саме Буча, саме Ірпінь, що так воно все буде. Ну, несподіванка – це стратегія. Вони нею користуються. Ну, гаразд. Тоді, 14-й рік, я пам'ятаю, що деякі військові мені розповідали, як тоді ще колишня влада на чолі з бандитом Януковичем, вони казали, давайте на Майдан війська виводити, щоб розганяти людей. Mm-hmm. А тут хопа і несподіванка. Війська знадобилися вже на фронті там в Донецьку, Луганськ, ну, Крим вже, який вже тоді віджали. Mm-hmm. Наскільки складно тоді було емоційно, фізично? Тому що ж, в принципі, знов-таки, ще Тимошенко, коли була, вони все розтягнули, розворували, все просто голі, босі. Ну, що ми пам'ятаємо? Пацани в шльопках були і в кедах своїх. Ну, в принципі, як доброволець можу підтвердити, це реально так було. Ми дійсно були в шльопках із кулеметами, діставали все, що мали, особливо добровольці. Дякую ЗСУ, які допомагали. Армія допомагала добровольцям. Так, добровольцям. Ну, ми їм, вони нам, тобто, ну, це побратимство. Ось, було складно. Ну, у вас же не було ніякої підготовки. Ось ти доброволець. Давай так. Мене взагалі до цього доля не готувала, тому що я, у мене три вищих освіти, одна з яких психологія, друга адміністративний менеджмент. І, да, і військової кафедри, не те, що військової служби, військової кафедри в мене не було. І всьому вчились по ходу, дякую людям, які були поруч, які мали хоч якийсь досвід. У мене мій командир був колишній альфовець. Да, і дякуючи йому, в принципі, там багато знань дістали. Слухай, а ось на сьогоднішній день люди, які не готові воювати, які бояться, і вони там кажуть, ми ніколи не вчилися воювати, ми не знаємо, мій чоловік не вміє, не знає. І я їх розумію, тому що я сама, в принципі, я волонтер на фронті, але я не вмію воювати і стріляти вмію, а коли треба магазини зарядити, то все, в мене все сипляться з рук, і я нічого не можу. Не виходить. Але ж ви тоді такі ж самі були. Ну, просто ніхто нічого не знав. Була армія, але її, в принципі, не те, що не вистачало. Ну, ми бачимо, що з армією стало. Тоді 95-та бригада, просто її покромсали. Да. Страшне, страшне. Ми дуже багато працювали з 95-ї бригади, тому все бачили. Ну, і ось як. Я до чого веду. Ти тоді доброволець. В шльопках, футболка, кепка, волонтери з квадратними очима на вас дивляться, думають, що вам дати. І сьогоднішні добровольці, які ж, в принципі, слава Богу, вже не голі, не босі, але все рівно, це ж має бути настрой психологічний, емоційний і фізичний. Це в першу чергу має бути. Якщо у людини немає цієї моральної складової, в принципі, все інше не допоможе. Ні зброя, ні амуніція, нічого не допоможе, якщо немає цього стержня. Без емоційного, психологічного стану, цього підґрунтя сильного, можна і не воювати. Ось як його можна іскусственно, так би мовити, знайти, зробити? Тому що ми розуміємо, що не всі прям підуть на війну, такі, які готові, такі прям все, взяв зброю і побіжав.
Ну, всіх по-різному. Деякі історично так склалось, що вони знають історію і знають, що ця війна йде не 9 років, а понад 300 років. Тобто вони знають свою історію і знають, що, в принципі, вона повторюється. Для когось великою мотивацією є сім'я. Бо міста, які близько до окупації або вже окуповані, зруйновані домівки, ну, чи це не мотивація? Щоб в твоєму домі такого не було. В 2014 році ми йшли в Донецьку область, в Луганську область, саме через те, щоб у нас такого не було. Але, на жаль, є як є. Зустрічали ворога тут. Найкраща мотивація, певно, просто уявити, що може бути. Хоча б десь з'їздити, поговорити з людьми, які були під окупацією. Хоча б послухати, почитати. І уявити, що буде з твоєю сім'єю. Певно, це найкраща мотивація. І якщо це не мотивує, то може пора іммігрувати. Або як мінімум здати свій паспорт. І, ну, я, мені подобається дуже, як є в Естонії, в Латвії, є поняття громадянин, є поняття негромадянин. Да. Тобто людина, яка має право голосу, людина, яка не має право голосу. Цікаво. Да, там є така історія. Ось, і якщо ти не готовий щось зробити, не обов'язково там йти воювати. Волонтерство – це дуже велика робота. Ось, зроби хоч щось для того, щоб підтримати свою країну. Якщо нічого не мотивує, може ти не в той час, не в тому місці. Слухай, я намагаюся мовчати під час таких тем, але не можу. Ти дуже гарно сказав, мене часто люди питають, чому я займалася волонтерством на війні, ну, коли Донецьк, Луганськ був тільки, ну, Крим. Я кажу, я просто хочу жити, і я не хочу, щоб там, то, що я бачила, воно було тут. Тому що я коли, слава Богу, була можливість, я виступала багато в Америці, я прилітала з Лас-Вегасу в Папасною. І в мене, знаєш, так голова просто взривалась. Я думаю, як так? Я тільки що була в Лас-Вегасі, потім я приїхала в Київ, слава Богу, вау, все круто, все чудово, бух, Попасне. Потім там Чикаго, потім Авдіївка, потім Зайцево, потім ще щось. І в мене, знаєш, таке в голові, я не... мені здавалося, як Лойко, Сергій Лойко, пам'ятаєш, аеропорт, да? Журналіст колишній Лос-Анджелес Таймс, він був в аеропорту, і він сказав чудову фразу. Здається, що зараз вийде Спілберг і скаже «Все, it's a wrap, знято». І ось досі Спілберг не вийшов і не сказав «Знято, на монтаж». На монтаж. Давай так, окей, з кінця підемо. Розкажи, будь ласка, як мобілізованим чи ще не мобілізованим чоловікам, хлопцям підготуватися до можливої мобілізації, до можливої відправки в пекло? Тому що зараз майже скрізь пекло. Ну, про моральну складову ми вже поговорили. Певно, я думаю, що не тільки для військових, а зараз, певно, що для кожного громадянина має бути якась медична база. Тобто, мінімум, там, якісь медичні знання і, як ще краще, то парамедицина, яка допоможе в будь-якій ситуації. Хоча би просто для теорії. Дай Боже, щоб вона не знадобилась. Це мінімально. А надалі, в принципі, ну, амуніція, воно все достається. Найважливіше – це моральна, моральна складова. І ти дуже багато поза ефіром говорив про фізичну підготовку. Давай ось це розберемо, тому що, знов таки, коли був початок війни, багато наших військових, колишніх, які там повернулися, вони тренували мобілізованих добровольців і не тільки, і військовослужбовців, які вже. Я дуже часто говорила, що хлопці не хочуть тренуватися, що вони там не посплю, та що я не знаю, як бігати. Але ми ж розуміємо, що без фізичної підготовки можуть полити взагалі. Ось, да, розкажи, будь ласка, чому це так важливо? Що на фронті можна очікувати, якщо ти не будеш фізично підготовлений? Ще з 14-го року хлопці кажуть, готуйтесь, готуйтесь, готуйтесь. Бо, в принципі, є хлопці, які з 14-го року і безвиїзно там. Ну, 5-4 дні, в принципі, це можна сказати, що безвиїзно. Ми всі не безлімітні. У нас у всіх є запас моральний, фізичний. Всім потрібно готуватись. Війна – це психологічна, фізична, я не знаю, як навіть це сказати правильно,
випробовування. І подекуди ти 2-3 дні без сну в постійному русі, плюс 30 кілограм, дай Боже, а ще більше, коли в тебе там кулемет, чи коли в тебе ще з собою там якісь завдання тобі потрібно виконувати там з підриву чи щось. А ще, не дай Боже, поранений побратим. Все це йде до того, що ти фізично маєш бути витривалим. Саме для цього потрібно тренуватись. Саме для цього ми, в принципі, і проводимо тренування, і, до речі, і тренуємо хлопців, які вже після поранень, після важких поранень, в тому числі після ампутацій. Ми займаємося цими програмами. Ну, ось якраз ми про це трішки пізніше поговоримо. Я хочу розказати, щоб ти розказав, як проходять тренування і які, ну ось, наприклад, дуже часто, наскільки я знаю, знов-таки, я ж не воюю, починається обстріл, ти біжиш, треба швидко лягати, потім підриватися, знову за собою собі затягнути, знову потім падати, кудись кувиркатися, чи стрибати з другого поверху, чи там, ну, в принципі, робити всі ті речі, які ми бачимо в фільмах, тільки це наяву. Ну, і це все добре, якщо в тебе немає поранень, бо я, коли так були ситуації, я виходив на двох прострілених ногах з-під Донецького аеропорту. Сам з поля бою, тобто, ну, нічого, вийшов, і як? Це, ну, так, так, як є, ось, і тому фізична активність дуже важлива. Слухай, ну, а ти можеш розказати, я просто, знаєш, знов-таки, я, ну, рідко ви розповідаєте про те, що у вас там відбувається, тим більш про поранення, про якісь... Просто хочеться забути інколи, да. Ну, да, я розумію. Ну, якщо згадати це, як це можливо? Куди тебе, куди потрапили кулі? Це була операція. Ти був, вибач, в аеропорту? Ні, в аеропорту я не був. Ну, я так скажу. Охороняв. Що хлопці, які постійно знаходились там, вони киборги. Хто приїздив туди, там, на забрати або привезти, або, до прикладу, як ми проводили операції з приводу підтримки Донецького аеропорту. Ну, я не вважаю, що я там капітально приймав участь. Ми проводили операцію з приводу взяття висоти біля Спартаку, для того, щоб, ну, коли там була важка ситуація, для того, щоб хлопцям було трошки простіше відбувати атаки і тримати об'єкт. Ось, ми попали в засідку, двох хлопців поруч зі мною, ну, просто розшматувало. Ось, а я спригнув за ними, і коли потім трошки прийшов до тями, 4 кульових, 8 осколкових, в принципі, мені було весело. Ось, виходив вже сам, тому що ми по жестяку можемо розмовляти, чи до? Окей. Вбило двох людей в Беттері, тому що кумулятив зайшов. Ось, залетів. Так, да, ось, і трохи некерований був Беттер, він уйшов, я залишився, хлопці залишились, їх забрали лише через місяць. Ось, і... Через місяць тіла, да, забрали? Да. Навіть офігеть, трошки більше. Ну, це була буферна зона, тобто поки їх знайшли ще. Ось, ну, виходив сам. Зустрічала 95-та бригада. Ніхто не думав, що там якийсь скажений відтуди звідтіля вибереться. Ледо свої не розстріляли. Добре, що побачили. Там у нас були жовтий скотч, як то кажуть, жовті пов'язки. Ось, добре, що там одна скаталась, і кулеметник її помітив. Привіт йому. Ось, і потім що, танк свій не переїхав, ну, коротше. Але все добре, все чудово, я тут. Ось, все чудово, все добре, тьфу-тьфу, слава Богу, да. А як, ну, я не уявляю просто, я наче стільки років вже їжу на фронт, але все рівно для мене це дивно. Як можна вижити, ну, в такій ситуації? Чи є такий момент, наприклад, ти йдеш, ну, ось зараз, постійно відбувається, якась-то суматоха на фронті, паніка дуже часто. Дуже часто ситуації, коли свої на своїх. Friendly fire. Friendly fire, так, жахлива фраза, звісно. Ну, як є. Да. Як є. Чи можна якось, наприклад, ось ти розумієш, що ти виходиш з засідки, що треба зробити, наприклад, щоб не потрапити в таке, в той friendly fire, щоб тебе не свої ж не... Ну, я думаю, що, в принципі, люди, які знаходяться там, вони знають, що робити, а по радіо, я не думаю, що це, ми про це будемо розповідати, да. Ну, я до чого хочу, що може, знаєш... Потрібно, скажу трошки по-іншому, потрібно завжди, якщо ти знаходишся на полі бою чи близько до поля бою, потрібно завжди черпати нову інформацію. Завжди бути в курсі всього.
бо картина бою, картина поля бою змінюється за 5 хвилин настільки, що на 6-ту хвилину тебе вже може не бути. Ну так, да, нема такого, знаєш. Ну окей, давай так, елементарні речі, знов таки, для тих, хто ще не поїхав і не знає. Ось починається обстріл. Mm. Що треба робити? Ти, наприклад, не на позиціях своїх, ти там вийшов на якесь завдання, починається обстріл, в твою сторону там летить, щось летить, mm-hmm. я не знаю, чи з літаків щось кидають, чи арта працює. Що? Ось ти вийшов, заляканий, паніка, у багатьох паніка починається. Що? Паніка – це насправді не найгірший варіант. Є така паскудна штука, як звичка. От хлопці, які там давно знаходяться, після 5-го, 10-го обстрілу, коли в тебе не потрапило щось, в тебе таке відчуття недоторканності, чи як це правильно сказати. Оце така кепська штука. До цього не можна звикати. Бо хтось вже потім знімає шолом, хтось вже бігає без броніка. Ось, і до цього не треба зовсім ніколи звикати. Краще декілька разів впасти десь біля об'єкту, який ти можеш прикрити, ніж там випендрюватися. Ну ось, це найважливіша річ. Да, будь ласка, постійно будьте. Я тобі скажу зараз, ми приїхали з військовими в Авдіївку, і дякую їм, тому що вони просто під час свого вихідних витратили час, щоб поїхати зі мною. І ми приїхали, нормально заїхали в Авдіївку, було шумно, але не було такого, що ми прям під артою пролітали, тому що, в принципі, сенсу нема тоді заїжджати. Вход за рубль, вихід за два. Ось, і ми стояли без одягу, і нам пацани кажуть: слухайте, що ви розслабились? Ви вдягніться, бо що ви голі, і тут стоїте, ні броніка, ні каски. А зараз, не дай Боже, прилетить, осколок в голову, і все. Надівайся на шоу. Павло Делинський, спозивний УДАВ, навпроти мене, заступник директора Київського міського центру допомоги учасникам АТО і людина, яка з 14-го року на фронті береже наші життя, ну і свої, слава Богу, дякую, що ти жив-здоров. Ми, в принципі, проговорили таке про війну. Не знаю, слава Богу, повторюся, живий-здоровий. Є якийсь, то, знаєш, еліксир перемоги, удачі. Я не знаю, що з тобою, з людиною має бути на фронті, окрім знань, щоб вижити. Ну, певно, що віра. Віра для кожного своя. Хтось вірить в Бога, хтось вірить в сім'ю, хтось вірить в майбутнє. Дуже багато, дуже часто у хлопців ще, ну, хлопці різні бувають, да, на фронті. У когось там свій бізнес, і там хлопці ще, і коли є зв'язок, там керуючи ним. Когось хтось переписується з сім'єю, і дуже важливо, щоб сім'я тебе підтримувала. Бо статистика, на жаль, така собі по розлученням. Ось, багато розлучень, да? На жаль, так. Да. Тому, якщо хтось слухає з дружин, хто чекає, з сімей, хто чекає, з батьків, хто чекає, треба підтримувати. Не нагружати інформацію різною, не питати зайвого, просто підтримувати. Він повинен розуміти, що вдома в нього є надійний тил. Він повинен це розуміти. Дуже багато хлопців, на жаль, страждають, назвемо це так, страждають через те, що зміна позиції в сім'ї відбувається. Коли тобі ось в розвідку йти, а тут прилітає, що вибачай, до побачення. Буває таке. Тому для сімей дуже велика порада – підтримуйте. Не компостуйте голову. Слухай, ну зараз під час війни ми бачимо навпаки, як багато одружуються. І таке є. І таке є. Слава Богу, і таке є. В тебе одна з освіт – це психологія. Угу. Давай тоді, ти ж сам зачепив цю тему. Угу. Потім вже поговоримо про спорт, про ваших ветеранів, яких ви готуєте. Психологічний стан. Ми на початку говорили, але все рівно, наскільки зараз є ось ця підтримка психологів на фронті? Ось нещодавно в мене були психологи, які розповідали про те, що раніше, до 2014 року, не було в штаті психолога, який поруч постійно сидів би з тим, що з іншим підрозділом. Потім вже крок за кроком ввели, але раніше так ось, ну просто є один там психолог на всіх. Ну, зараз, слава Богу, її стало дійсно більше, якщо порівнювати з 14-м роком. Але там, де були ми, вони туди не доїжджають. На жаль. На жаль. На жаль.
На жаль, в принципі, бо психологічна підтримка потрібна. Там чи тут вона потрібна. І для хлопців, які повернулись, для хлопців, у яких є проблеми якісь моральні, є одна надійна порада – не мовчіть. Не мовчіть, бо ми звикли до того, що чоловіки такі кремезні, чоловіки не можуть розповідати, морально страждати, а потім відбуваються дуже жахливі речі. Не мовчіть. Слухай, ось ти дуже гарно сказав, тому що я, знов таки, це може там мій такий досвід, багато хлопців бачу, які такі холодні-холодні. Мене це не чіпляє, я нормально, Надя то сьо, мене взагалі війна не торкає. Ну да, там той помер, той мінус, той плюс, того вбили, окей. І я кажу, по типу, да. Але чому би не проговорити з психологом? Як чому би не пропити вітамінки, чому би не сходити в сауну, чому би не поплавати, на масаж не сходити? Ну такі речі. Тобто ж душу ж також треба лікувати. І дуже рідко я бачила, хто погодився. І дуже і періодично я бачила, як сурові мужики, які прийшли Попасну, Іловайськ, були поруч Іловайська, допомагали виходити. Були захищали аеропорт, заїжджали, виїжджали, приходили і плакали. Просто сильний герой в моїх очах. Він сидить і плаче. Плаче так сильно, як стримати неможливо. Я в той момент, в ці моменти, коли вперше це відбувалось, я не знала, що робити. Ну просто що? Ну по голові погладити, сказати, все буде гарно, сказати, на тобі це гарно. Що зробити? Що робити в таких ситуаціях? Просто вислухати людину. Тут, в принципі, парад не потрібно. Людина є такий фактор, коли людина вголос промовляє те, що є у неї всередині, вона ще раз переосмислює те, що з нею відбувалось і відбувається. Хоча би просто вислухати. Це насправді дуже великий крок, коли чоловік просто розказує про свої проблеми. На це ще треба зважитись. Інколи там командири кажуть, там примусово йди до психолога, не може пропрацювати ця система. Не можна примусово прийти до психолога, не буде відбуватися контакт. Які б там танці з бубнами не були, не може, так не може бути. Людина, в першу чергу військовий, має зрозуміти, що це йому потрібно. Є у нас ще така проблема, що, наприклад, там в Ізраїль, Америка, після військових дій людина проходить ресоціалізацію ще під час служби. Тобто не викидується так, як у нас там все там у тему демобілізації, па-па, до побачення. Немає там такого. Він має пройти там у мастер-сержанта чи у сержанта з психологічної служби тестування, має побути в спокої, має служба зрозуміти, там кадрова служба має зрозуміти, що цю людину можна допускати до сім'ї. У нас теж є таке, але не у всіх службах у нас є таке. Слухай, як це круто. Знаєш, я навіть не уявляю, трішки уявляю, як це у військових проходить, тому що якщо повертатися до теми ефіру, що спорт, у нас в спорті така ж сама історія. Я у 3 роки пішла вперше в спортзал, в 7 років вже почала серйозно займатися, а в 11 я вже була в збірній. Ну, тобто збірна – це контракт, це серйозна вже історія. І потім, коли я вже виходила зі спорту, завдяки моїм батькам, вони мені завжди казали, що щоб ти там в спорті не досягла, він завершиться, і далі буде життя, доросле. І вони мене до цього готували, і в принципі, тьфу-тьфу, більш-менш. Але психологічно я виходила зі спорту 10 років, і мені здається, що я досі не вийшла, і я була просто викинута на вулицю. Ну, тобто в мене були батьки, але все рівно емоційно ти розумієш, що ти ж не будеш з батьками все життя жити. Це було дуже складно. Спортсмени це дуже сильно розуміють. От так військові спортсмени це розуміють, бо тим паче, в першу чергу, професійні спортсмени. Ось, да, це дуже гарно. І як психолог говорила, що і поради давали, що ті, хто професійні військові і мобілізовані, всі мають готуватися до мирного життя. Тому що військо чи готується до війни, чи воює. Колись війна завершиться, і все рівно треба вже буде повертатися до більш-менш звичайного життя, щоб ночами не бігати по квартирі, не ховатися і не завішувати вікна шторами. На жаль, війна нас не покине. Ті люди, які були на війні, і я зараз скажу не тільки про військових, на жаль, війна – це травма, і ми маємо всі це розуміти. Вона нас не покине, вона залишиться з нами на все життя. Просто треба це пережити.
переосмислити, переварити, не знаю, проговорити. Слухай, таке останнє, і переходимо до того, чим ти займаєшся. Чи могли ми, я знаю, я не хочу піднімати ці теми, але все рівно мені цікаво, чи могли ми тоді, 2014 року, вже якось щось робити, щоб на сьогоднішній день люди не були мобілізовані, щоб воювали вже ті, хто професійні військові? Угу. Були якісь речі там, я не знаю, тут фундаментальні? Тут є дві складові фундаментальні. Перша фундаментальна складова, що оскільки та влада розуміла і мала домовленості з Російською імперією про те, що цю країну, Україну, треба знищити. Тобто армія розкрадалась тотально. Знищувалась професійно, знищувалась морально, знищувалась фінансово. Це не має бути допущено. Це перше. По-друге, яка проблема була тоді і яка проблема є зараз? Немає агітаційної складової, так як є вона в Америці, так як є вона в Ізраїлі. Тобто це не просто про телебачення і радіо. Це про все, що ми бачимо навколо. Плакати, відношення людей. Є така китайська, як то кажуть, історична штука, коли саджають людину і капають їй на голову капельки. Капають, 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 і людина сходить з розуму. Да? В даному випадку має бути навпаки. Ми просто оцією капелькою маємо людей переналаштовувати на те, що військовий – це там не бомж після служби. Військовий – це захисник, це не «я вас туди не посилав». А це людина, яка тебе захищала. Бо ми ще будемо мати проблему з тими, хто уїхав, ще не починалась війна, і повернеться. Вона вже, дай Бог, закінчиться нашою перемогою. Люди цього не бачили. По-іншому трохи на це будуть дивитись. Тобто має бути державна, агітаційна, величезна машина. Не просто на рівні засобів масової інформації, а реально на рівні держави. Ну, це вже з кров'ю, з молоком матері має бути в нашій країні. Наразі це з кров'ю хлопців, які нас захищають. І держава трошки повинна про це думати. Це програма не на сьогодні. Сьогодні ми будемо закладати, і через 10-15 років ми будемо це вже забирати. Фінально скажу, пам'ятаю, коли, ти пам'ятаєш ліпше, ніж я, коли було типу перемир'я, воно наче було, дійсно гинуло менше військових, дійсно гинуло менше мирного населення, але це була така заморожена зона, в якій постійно все рівно щось стріляло, постійно щось там були, якісь то проділки з одної та іншої сторони, рашисти нас обстрілювали, нашим казали сидіть, мовчіть, потім наші казали, та вас їх в баню, ми будемо відстрілюватися, якого біса нас мочать, а ми тут сидимо. І були ситуації, я пам'ятаю, коли хлопці приїжджали на Велику Землю в Київ і казали командуванню, ви по типу приїдьте туди, подивіться, що там відбувається, а потім будете мені накази віддавати. Да. І коли їх там чуть ли вже за ноги не привезли туди, вони вже трішки попускалися, наскільки я чула, бачила. Ось, мені здається, що якщо б вони тоді там побули, то і стратегічне управління всім військом було б інакшим. Чи ні? 100%. 100% людина, яка є кадровою, з кадрової служби, чи там просто там в військкоматі. Да? Я взагалі думаю, що в військкоматі мають сидіти тільки ті хлопці, які пройшли війну. Дуже багато хлопців, які мають поранення, тяжкі там ампутації, не можуть себе знайти. То чому їм не продовжити службу в тих же самих військкоматах? Ось про це давай поговоримо. Замість тих, хто, в принципі, там дуже довго служить і не бачив ту війну, і не знає, що це таке. Я не кажу, що всі такі, але є така проблема. Згодна. І ось якраз ти заступник директора Київського міського центру допомоги учасникам АТО, але ви будете перейменовуватися, тому що трішки вже більше у вас об'єм, так? Да, навіть не трішки більший. Значить, в нас до 24 лютого налічилось 35 тисяч учасників бойових дій. Наразі ми очікуємо близько 100 тисяч тільки киян. Ти як заступник директора Київського міського центру допомоги учасникам АТО, чим займаєшся і як допомагаєш таким ветеранам? Значить, у нас проходить дуже багато програм з приводу ресоціалізації.
і не тільки військових, а також і сімей. Тренінги психологічні, програми реабілітації спортивні, в тому числі. Ось, ми дуже часто виїздимо з хлопцями, які отримали важкі поранення, бо інколи хлопці не мають змоги самі виїжджати. Просто, щоб провести час разом. Таким шляхом йде ресоціалізація і таким шляхом йде переосмислення. Ось, з приводу спортивних заходів, значить, у нас проводиться також, і ми наразі намагаємось і будемо пробувати виховувати і тренерів, і реабілітологів з числа учасників бойових дій. Тобто, щоб хлопці, які вже пройшли пекло війни, допомагали таким самим, тобто мати нам рівний рівному. Окрім якогось навчання університетського чи медичного, вони ще будуть мати розуміння психології. Скажи, значить, є скільки ти сказав, з Києва буде тільки у нас ветеранів? Да, до війни, до другої фази війни, називаємо це так. У нас було 35 тисяч киян, учасників бойових дій. Наразі ми так думаємо, в принципі, по статистиці, що буде близько 100 тисяч. Киян. Тільки киян, учасників бойових дій. Тобто в три рази. Гаразд. І ось вже військовий, він вже ветеран. Ось що далі? Він приходить, наприклад, да, зараз хтось приїжджає з фронту, хтось, не дай Боже, має сильні поранення. Що він робить? Він приходить до вас, і що ви, куди його як направляєте? Чи як дай Бог, щоб він прийшов до нас. Треба людей ще й поінформувати, що є такі служби. Так, гаразд. Значить, давайте так зробимо. Ті ветерани, ті хлопці, дівчата, які зараз служать, які вже завершили, тобто, службу, не дай Боже, з пораненнями важкими, у вас є складності в соціалізації, правильно я кажу? Я думаю, що в більшості є, хоча вони це не визнають. Так. Навіть якщо ви просто, у вас наче все нормально, можна прийти до вашого центру. Де він знаходиться? Хрещатик 25. Це Київський міський центр допомоги учасникам АТО. Ось. Це будівля з зіркою, дуже велика. Не можна її не помітити. З лівої сторони цієї будівлі ми вас завтра чекаємо. І з приводу 100 тисяч, наразі це є Київський міський центр допомоги учасникам АТО. І ми переформатовуємось і збільшуємо свої приміщення. І буде це називатися Київ Мілітарі Хаб. Ось, чудово. Навіть якщо у вас немає якихось там супер проблем, все рівно, мені здається, можна прийти за порадою того ж пройти психолога. Наприклад, якщо ви хочете, якщо у вас, не дай Боже, там поранення важкі, то через вас можна пройти, тобто почати займатися спортом і у майбутньому, наприклад, приймати участь в Invictus Games, чи, наприклад, якщо гарно виходить і ви колишні там спортсмени, то можна там далі йти там приєднуватися до паралімпійських, дефлімпійських і різних напрямків, правильно? Це чудово спробувати щось нове. У нас дуже багато проходить заходів по два, по три, по чотири інколи на тиждень. Завжди можна підписатися на наші соціальні сторінки в мережах. Ось, і одне з таких напрямків – це спорт, який, до речі, буде проводитися 5 числа. Да, у нас на сторіночці є всі дані, можна зареєструватись і прийняти участь серед однодумців. Гаразд. Значить так, якщо ви проводите відбір ветеранів, у яких є різні поранення. З якими пораненнями ви приймаєте? І це вже ті, які пройшли лікування і реабілітацію, чи як? Ми приймаємо усіх. І я не знаю, наскільки коректна ця фраза приймаємо, наскільки це коректна фраза відбір. Наразі ми просто проводимо відкрите тренування. І ми будемо раді всім, хто долучиться. Це як виглядає тренування? Це якийсь то конкретний там напрямок, типу важка атлетика? Ми реалізуємо наразі, от в п'ятницю, до прикладу буде, да? Ми реалізуємо захід, проєкт, на якому будуть присутні масажисти, на якому будуть присутні реабілітологи, професійні тренери, люди, які займаються давно спортом, просто військові, які отримали поранення.
І серед однодумців можна позайматися спортом. Це, ну, для мене це чудова можливість. Тим паче в такому чудовому закладі, професійному, як CrossFit Band. Ви співпрацюєте з CrossFit Band і вони допомагають? Так. Да. Наскільки дуже часто і багато ми бачимо ситуації, коли ветерани з важкими пораненнями не вірять в те, що вони можуть стати на ноги. Слава Богу, наразі ми бачимо, що багато закордонних організацій, компаній, приватних людей, людей допомагають з тими же протезами. А зараз, слава Богу, протези такі, що просто нєо-шмєо, я не розбираюсь. І, до речі, у нас теж починають робити, і не менш професійні, тим паче, що можемо обслуговуватись тут, в Україні. А хто не вірить, що можна стати на ноги, то, в принципі, є багато хлопців, які тренуються, досягають успіхів під керівництвом Федерації українських стронменів. І я думаю, що ці хлопці допоможуть повірити в себе. Ну, ось, так, гаразд. Якщо, ну, багато ж, знов-таки, повернемося до емоційного стану, багато не вірять. Ось в мене є знайомі, і ось один наразі там, в Польщі на лікуванні, він ще не поставив вже протез, я не пам'ятаю. Він каже, все, я зараз повернуся в Херсоні. Там після вони звільнили якийсь то населений пункт. Ну і банально, просто не знали, що там міна, машина розірвалася після фосфору, після всіх тих обстрілів, того жахіття, просто наїхала машина, розірвалася. Дуже часто ситуація. Так, да, постійно тупа, дурна, і, ну, слава Богу, живий, мінус нога, але не мінус емоційний стан. Слава Богу. Хочу, коли там ще треба повернутися, ну, як і всі, молодий, красивий, воює. Ну, ми ще познайомилися якраз там в Донецькій області, десь ми приїжджали виступати перед хлопцями. Ось тих часів. І вже він хоче, він готовий, він вже там не може в Польщі сидіти, треба бігти сюди, бо не встигне, війна завершиться, а він в Польщі. Ой, я не можу. І це круто, коли воно так. А якщо не так? То що? Треба повірити в себе, а для того, щоб повірити в себе, треба спробувати. Тому приходьте на наше тренування. Тоді ще раз я нагадаю, сьогодні ми розмовляємо з Павлом Долинським, позивний удав, людина, яка з 14-го року на фронті, був добровольцем, зараз розвідник. Якщо ви ветерани, якщо вам потрібна емоційна, психологічна, фізична підготовка, то, будь ласка, Хрещатик 25, це Київ. Приходьте до Київського міського центру допомоги учасникам АТО, а в дуже скорому це буде хаб. Київ Мілітарі Хаб. Київ Мілітарі Хаб, такий військовий хаб, де вам нададуть допомогу і підскажуть, що робити далі, якщо вам складно знайти себе по життю, по новому життю. Да, а в 5 числа, я нагадую, в неділю ми чекаємо вас о 12 годині на Новопечерський провулок 5 на загальному тренуванні для хлопців, для ветеранів. І вони постійно будуть проводитися, тому що потім ви будете проводити вже не тільки тренування, а й змагання. Угу. Для чого взагалі, так, у нас ще декілька хвилин є, для чого взагалі ви проводите такі змагання і що далі? Ось ви провели змагання і? Ну, в першу чергу, це для емоційного стану наших побратимів. Тому що це дуже важливо після війни, якщо щось не так пройшло, знову повірити в себе. Якщо це були моральні якісь травми чи всі фізичні якісь травми, знову повірити в себе. По-друге, це представлення ветеранської спільноти, сильної, досить сильною, якщо не найсильнішою у світі, на міському рівні серед міст або на всеукраїнському рівні. Ми, окрім війни, повинні доводити, повинні показувати, що ми сильна нація і що ми можемо підтримувати один одного. Ну, в принципі, наразі це одна із найголовніших речей, тому що війна вже все, вже прийшла в кожен дім. І... Да. Не тільки військом. Коли кажуть, вірю в ЗСУ, по-перше, допомагаю і автоматично вже вірю в ЗСУ. Ще таке фінальне питання. Значить, принц Гаррі, королевська сім'я, я пам'ятаю, тогоріч він якраз виходив і говорив про Україну, про українських нескорених бійців на змагання Invictus Games. Так?
Як туди можна потрапляти? Ну, я розумію, ти цим напряму не займаєшся, але все рівно ти розумієш, так як Федерація стронгменів України, Лашин, і Конюшок, і Вася Вірастюк, вся ця одна велика, маленька така компашка хлопчиків, які займаються питаннями допомоги на фронті і військовими. Да? Як туди можна потрапити? Взагалі, якийсь відбір також відбувається, да? Якісь то тренування, змагання? Це, знову ж таки, все повертається до того, що треба спробувати собі в певних видах спорту, таких як стрільба з лука, таких як гребля, таких як там жим лежачі. Є певні види спорту, які треба спробувати, чи воно тобі заходить, що саме тобі заходить. Що мені подобається в наших побратимах, які повертаються з війни, вони багато речей переосмислюють в тому і в також те, що життя воно має певний ліміт і має певний час. І треба спробувати щось нове. Не треба боятися, а треба рухатись далі. Нове, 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 щось нове. Тому пробувати щось нове, тим паче в спорті, досягати нових вершин, і далі будуть змагання. Далі буде змагання, знов-таки, наша паралімпійська, дефлімпійська збірні, вони ж просто якісь то кіборги ще одні, вони просто такі нереальні речі роблять, що іноді ми, звичайні спортсмени, думаємо, щось то ми якось не дуже і сильні такі спортсмени. У кого чого не вистачає, знаєш? Може, у нас віри не вистачає, та у самих себе, у звичайних спортсменів. Гаразд, останнє питання. Твоя мрія? Перемога України. Я думаю, що це одна мрія зараз для всіх. Щоб сім'ї були поруч, щоб побратими були поруч. На жаль, деяких побратимів вже немає, але ми маємо розуміти, що життя продовжується, що ми маємо втілити їхні мрії, допомагати їхнім сім'ям. Тому одна мрія на всіх – перемога України. Перемога буде за Україну. Долучайтеся до допомоги армії. Робіться через мене, робіться через кого завгодно. Ми постійно їздимо на фронт, відчуваємо вашу силу. І хочу наостанок сказати, я коли спілкуюся з військовими, коли я приїжджаю на фронт, мені спокійно. Тому що від вас така енергетика йде. Я не знаю, як ви це робите, але іноді в Києві сидиш, і страшніше, ніж коли ти приїжджаєш в Авдос, ходиш по притулку і розумієш, що ось ви, ось ця сила, ось ця, я не льщу, це от просто мій спокій. Іноді, коли мені стрьомно, я думаю, треба подзвонити комусь своїх хлопців військових, хай вони так. Є така справа. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі наступний четвер. Бекстейдж – життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20:00. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.